дуже хочу їх побачити, всіх обняти. Так що ми чекаємо всі цього. На одній перерві вони будуть приймати їжу, тобто ми будемо ходити в їдальню. А так взагалі ми будемо тут. Ну, у нас створені якби умови, у нас є ігрові куточки, пуфики є, у нас є набори для ігор. Тобто вони можуть рухатися. Спочатку ми дійсно почнемо десь приблизно з 300-350 учнів, потім будемо нарощувати темпи, бо потрібно, щоб і вчителі звикли, і діти звикли, і знаєте, обкатати все. Це будемо далі. Ми вважаю, що з 1 вересня все вона буде повністю. Як воно буде, бо 3 роки просто. Це не до мене, це до військових. Є ті умови, по яким тут все зроблено. Жодного відклонення від цих умов, які ми отримали по новітнім параметрам для війни. Из разных подстанций и есть независимый генератор. Здесь есть, например, вот сегодня днем переключение было, есть аварийное освещение, аккумуляторы встроены в светильниках, и мы не пропадем, даже найдем, как с детьми обращаться.